Стосовно вас є певна інформація, яка потребує перевірки. Священник. Московського патріархату. Російські СМІ опублікували відео, на якому настоятель храму висловлює оцінку політичної ситуації в Україні. Я вам скажу так, якщо б у 16-му році війська прийшли сюди, вас би цвітами зустрічали. Тому що в 16-му году треба було підтримати Януковича, а ніколи не вернувся. То 14-му. Слышали, як наші українські солдати приветствують друга, хай Гітлер. Це нормально? Прикордонники затримали на в'їзді до Києва священика, в підвалі церкви якого утримували волонтерів. Під час перевірки його даних прикордонники встановили, що чоловік під час окупації одного з селищ на Київщині співпрацював з окупантами, годував їх та надавав інформацію про українців. Також у відкритих джерелах є інтерв'ю священника, де він говорить, що в 2014 році російських окупантів в Україні зустрічали б з квітами, якби Янукович не втік до Росії. Люблячи все російське, отець так і продовжував жити в Україні. Тепер ним займуться відповідні правоохоронні органи.